Дорогі мої співбрати священники, особливо в особі отця Ігоря, дорогі отці домініканці, які є душпастирями цієї святині, парафії Стрижня Господнього, дорогі богопосвячені особи, дорогі любові Христі, брати і сестри, кохана молоде. Сьогоднішня урочистість, бо тут маємо урочистість Стрижня Господнього, є для нас усіх, не тільки для священників, для богопосвячених, але для нас усіх прекрасною нагодою, щоб подивитись на своє покликання до святості, щоб наново якби собі оживити цей подих Святого Духа. Євангеліє, яке читаємо вас на саме сьогодні від Луки, звертає нашу увагу, якби пояснює нам сам процес народження, поведінку Марії, Йосифа, те, що вони роблять з тим новонародженим нашим Спасителем Ісусом Христом. Як бачимо, що вони, власне, цей 40-й день приходять до Єрусалиму, тобто сьогодні якраз 40-й день від Різдва Господнього, щоб його представити Богу. І це дуже цікаве, бо це показує нам, що Йосиф і Марія є повністю послушні законові. І це є, думаю, для нас сьогодні теж такий важливий знак, щоб слухати насамперед Бога. Слухати і жити тим, що Бог до нас, що Бог до нас промовляє. Коли придивляємось цій сцені принесення чи представлення новонародженого Ісуса в храмі Господньому, то можемо побачити такі три етапи, які є, думаю, для нас сьогодні також дуже потрібні. Перший етап – прибуття Марії, Йосифа і дитятка Ісуса до святині – це є етап очищення Марії. У книзі Левіт встановлено, що жінка після народження хлопчика є нечистою 7 днів. Тобто виключена вона із будь-якого релігійного життя, з богослужбових справ. А ще після цього, після тих 7 днів, 33 дні вона мусить пронести, після цих 33 днів мусить принести жертву очищення. Марія принесла жертву бідних людей. Тобто Лука дуже конкретно показує нам, що коли Марія разом з Йосифом приносять Ісуса, вони складають жертву як представники цього бідного Ізраїля. Брати і сестри, для нас це є дуже важливий знак, що дивлячись на наше сьогоднішнє життя, коли ми живемо в дуже великих нестатках, дуже часто нам бракує, особливо зараз, нормального життя, такого вільного, що ми можемо нормально зустрічатися, проводити богослужіння без жодних обмежень. Може теж і ця ситуація зв'язана з цією парафією, що ми не маємо нормального храму. Це теж є вираз цієї бідності чи убогості. Але це все має в собі теж цю таємницю цього Божого провидіння. Тобто це теж все є не випадкове. Воно теж принесе свої плоди в дальшому нашому такому прямуванні за Богом. Марія, коли переживає це очищення, хоча вона так насправді не потребувала очищення, тому що це дитятко, яке народжується з неї, наш Спаситель Ісус Христос, це Він приносить очищення для світу. І можемо сьогодні сказати, що це впровадження Ісуса до храму, представлення, це є знак для нас, щоб ми скористалися з цього очищення. Це ми потребуємо сьогодні очищення від егоїзму, який сьогодні є найгіршою, мабуть, пандемією, егоцентризму, матеріалізму, консумпціонізму, нарцизму, націоналізму. Тих ізмів можна ще багато тут назвати, але я думаю, що кожен з нас може додати свої якісь особисті, не знаю, рани, якісь особисті
ті сфери життя, які ще є закриті для Бога, які Бог хоче сьогодні через заступництво Марії очистити, зцілити, нас від них звільнити. Друга подія, про яку йдеться в сьогоднішньому фрагменті Євангелія, це є відкуплення цього первородного Сина, яким є наш Спаситель Ісус, який безумовно є власністю Бога. Цікава річ, що ціна відкуплення, як говорить нам Євангелія, було 5 шекелів. І можна було його сплатити, цю ціну, у будь-якого священника в цілій країні. Вони ж прибувають до Єрусалиму. Але євангеліст Лука нічого не говорить про сам процес відкуплення. Чому? Тому що його не відбулося. Лука спочатку виразно цитує правові умови щодо цього первородного. Кожний хлопець первородний буде посвячений, тобто дослівно належатиме Господеві. Особливе у цій розповіді полягає в тому, що він говорить про не відкуплення Ісуса, а більше показує, що Ісус відразу був представлений, тобто не відбулося цього відкуплення. Чому? Може саме тому, що це дитятко, воно не було забране від Бога, відкуплене, але навпаки, його матір'ю і опікуном святим Йосифом було повністю особисто передане Богові, цілком і повністю йому віддане на власність. Брати і сестри, це є для нас сьогодні дуже велике світло, якого ми потребуємо. Власне, в такі часи, коли маємо на Сході війну, коли переживаємо цю дивну пандемію. Кажу дивну, тому що, напевно, всі зі мною погодяться, що є дуже багато питань до способу її переживання, до способу тих всіх різних процесів виходу з неї. Напевно, є сьогодні теж час такий для нас дуже неспокійний, тривожний, тому що бачимо, що відбувається не тільки в нашій країні, але в цілому світі. Відбувається якийсь дивний процес, який, напевно, не сприяє християнству. Це є вже однозначно. Тому і це є для нас такий особливий момент, коли ми можемо через заступництво Пресвятої Діви Марії, тобто просити її, щоб вона разом з своїм опікуном, святим Йосифом, який є покровителем цього року, в який ми війшли, віддали нас повністю Богу, йому на власність, щоб ми в усьому повністю почали довіряти Богові. І кожне наше діяння, кожну справу, кожний день, кожний вчинок починали, власне, від такого завірення йому, Богові. Це він є господарем. Це він є тим, який керує нашим життям. Брати і сестри, ці особи, які появляються в сьогоднішньому Євангелії, Симеон і Анна, як їх називає Лука, пророки, це також для нас, думаю, особи, які нам відкривають, як ми маємо себе сьогодні вести, як християни. Ті, які є очищені міцю і благодаттю Бога, ті, які є завірені Богові, які йому повністю довіряють. По-перше, так як говорить нам Лука, нам треба бути праведними. Це є покликання нас, і це є прагнення, яке ми носимо в своєму серці. Сьогодні, коли чуємо слово «праведник», воно переважно, знаєте, так трошечки якби не дуже нам є близьке, тому що ми живемо в світі, який є дуже неправедний. Тобто далекий від Бога, бо тільки Бог є праведний. Але прагнення цієї праведності є в кожному з нас, так як, можемо сказати, Йосиф був праведний. В чому суть праведника? В чому суть нашого цього прагнення бути праведними? Ми маємо жити у Слові Божому, зі Словом Божим і виконувати волю Бога. Це є праведність, до якої ми є покликані. Це є таємниця щастя. Це є таємниця праведного життя. І тут є важливе, щоб ми, власне, цієї праведності сьогодні, живучи в цьому світі, який є так дуже
зманіпульований, де важко відрізнити, де є правда, де брехня, хто нами керує, хто нами маніпулює. Власне, ця праведність, яка є занурена в Слові Божому, вона дає нам це чітке розпізнання волі Бога і її виконання. Симон є побожний, це друга його риса, якої нам сьогодні дуже часто бракує. Навіть часом, як кажемо, що хтось є побожний, то навіть трошечки так, якби насміхаємося, бо це так трошечки, ну, зовсім дивне. Навіть якщо кажемо, що ця людина є побожна, то це вже так трошечки, якби натякуємо на якийсь фанатизм. Не треба боятися бути побожним. Варто бути людиною, яка своїм способом життя, своїми вчинками, словами, поведінкою виражає свою віру, свої особисті відносини з Богом. Симон був побожний, тому що був в особистому такому постійному перебуванні з Богом. Тобто він був внутрішньо, постійно близько храму, близько Бога, живе у зустрічі, постійній зустрічі з Богом. Тобто тут дуже конкретно Лука нам вказує, що Симон це був людина, яка мала дуже велике багатство духовного життя. І це те, чого всі прагнуть. Бути багатими духовно. І це є наша тотожність, нас, християн. До цього ми є покликані. І третя риса, яку Лука нам вказує на Симеона, і теж якби показує нам, як нам сьогодні жити, Симеон очікує утіхи Ізраїлю. Він живе, очікуючи спасенного прийдешнього. У слові «утіха», якщо перекласти його з грецької мови, «параклесіс» звучить Йоаннові слова про Святого Духа. Дух, який є параклет, Бог-утішитель. І сьогодні, коли дивимося на цю таку повну безнадію у світі, цю таку темряву, таку неясність, нам бракує, власне, цієї надії. Бог нам вказує, щоб через життя Його Словом, через те, що ми чітко виражуємо своїм життям свідоцтво про те, що належимо до Бога, маємо надію, живемо як люди, які пережили П'ятидесятницю, тобто отримали Святого Духа. Лука чітко вказує, що Симеон був сповненим Духом, мав на собі Святого Духа. Тому і з такою великою радістю, коли бере дитя на свої руки, починає прославляти Бога. І це є те, що сьогодні теж нам дуже потрібне, щоб прославляти Бога, не зациклюватись на собі, не зациклюватись на різних труднощах, проблемах, але похилятися над Богом. Як говорять у цій церкві, займись Богом, а Бог займеться тобою. Симон після цього такого прославлення Бога відразу говорить також і про хрест, який є невід'ємною частиною нашого життя. Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя. Брати і сестри, це є сьогодні наше покликання, щоб ми не були байдужими, щоб ми були тими, які є, може, навіть і знаком протиріччя. Може, хтось на нас дивиться, має до нас якісь претензії, чи може комусь не подобатись те, що ми не боїмося бути людьми віруючими. Бо сьогодні це вкралося в наше таке мислення, щоб бути віруючим, але ця віра не виражалась в якийсь спосіб. Це в нас таке дуже розповсюджене. Майже всі в нас є віруючі, але плодів цієї віри зовсім не видно. Тому, брати і сестри, сьогодні, коли дивимося на ці постаті, варто теж і придивитися Анні, яка появляється як та, яка є образом душі. Те, що відбувається там, всередині нашого серця. Це найбільш такий скритий, сакральний простір, де ми запрошуємо Бога. Анна не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою.
Це є, знаєте, якби такий дуже конкретний знак, як нам сьогодні пережити цей час, який має багато своїх різних специфік. Нам треба не відходити від храму і служити Богові вночі і вдень, тобто перебувати на молитві, над розважанням слова, бути зануреним в Богові, і піст, і молитва. Вона є втіленням такої духовної людини. Анна є не тільки храмом Святого Духа, але храм є для неї домом. І це також, знаєте, такий особливий сьогодні дар, як були обмеження, коли не можна було прийти до храму. Багато людей дивилося, що для них це є дуже важкий досвід, тому що храм – це їхній дім, і цього дому їм бракує. І думаю, що це є, власне, така ознака такої духовної чистоти і близості до Бога. Вона живе з Богом і для Бога. І остання риса Анни, чи риса нашої душі, вона прославляє Бога. Прославляє Бога. Це те, що дуже часто в своїх повчаннях говорить сьогодні вже кардинал Раніро, отець Раніро Кантеламеса, проповідник папського дому, який говорить, що сучасному християнству, сучасній церкві бракує прослави Бога. Прослави в житті, в літургії, прослави в вчинках, постійно такої прослави Бога, який є нашим Творцем. Брати і сестри, останні слова Євангелії, вони є для нас тими, які дають нам таку настанову. Ми відчули в цьому Євангелії цілий процес. Те, що відбувається, це очищення, це ця повна довіра, чи представлення нас перед Богом, як ми маємо себе вести, що має відбуватися в нашій душі. І тепер ми після завершення цієї Євхаристії повертаємось до свого щодення, до свого такого повсякденного життя. Євангеліст Лука говорить нам в 40-му вірші такі слова: «Оп'яж росло і міцніло, сповнюючись мудрістю, і Божа благодать була на ньому». Я бажаю нам усім, незалежно, чи ми є священниками, чи богопосвяченими особами, чи ми є молоддю, чи тільки діти, які починають своє таке свідоме християнське життя, чи маємо вже великий досвід, чи може ще цей досвід наш є такий початковий, чи в будь-якому стані, чи ми є одруженими, чи неодруженими, самотніми особами, це зовсім не має значення, але щоб наше духовне життя росло і міцніло, сповнюючись мудрістю, і Божа благодать нехай перебуває над нами. Амінь.